Вітаю вас, друзі! Це Олександр Елерт. Він комік, громадянин України, і днями він поїхав до окупованого Криму та став викладати звідти фото. А ще він є сценаристом, точніше, одним із авторів «Кварталу 95». І так, ми в студії «Кварталу 95». Це кабінет одної з авторських груп, правильно я розумію? Так, одної з лучших. Одної з лучших. І якби він просто туди поїхав, ну, не знаю, по справам крайньої необхідності, усе в житті було. Буває, тим паче, що він має громадянство України, то це була би одна справа, але він туди поїхав і став викладати звідти фото. Але про все по порядку. Так, вопрос. Є ли у мене в підписчиках пограничники или таможенники? Ну, скоріше всього, пограничники. Напишіть мені в окошко, у мене є дуже важливий вопрос. Питання, яке він ставив прикордонникам, очевидно, стосувалось поїздки в окупований Крим. Тому що потім він почав постити звідти сторіс. Ця історія сталася буквально 2-3 дні тому. Я дочекався, поки він повернеться вже на підконтрольну Україні територію. І тільки зараз записую цей випуск. Чому? Тому що якби я записував випуск, коли він був у Криму, то це було би дуже для нього небезпечно. Так, ну, благодаря вчорашньому опросу я зробив перепись таможенників і пограничників України. Спасибо всім огромне за те, що мені не прилетіла 204 стаття адміністративки. 204 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення – це стаття за незаконний перетин державного кордону України. Олександр приїхав у Крим і замість того, щоб там вирішувати якісь свої особисті справи, почав викладати відео у себе в сторіз в інстаграмі, показуючи нам окупований півострів. От я, наприклад, поїхати в окупований Крим не можу, тому що мене там одразу заарештують. Не може цього зробити із тих же причин і Яніна Соколова. Не можуть це зробити мільйони українців, тому що це дуже небезпечно, але Олександр може. Може туди поїхати і ще роздавати поради туристам. Уважаємо гості, не оставляйте речі і там що там, документи в машинах варують. І він навіть поділився враженнями про те, як чудово медитувати в окупованому Криму. В таком месте и не помедитировать с таким видом. Тепер про причини поїздки. Є версія, що він туди поїхав, тому що там знаходиться його дружина, із якою вони розлучаються, і він нібито хотів із нею поговорити про те, якщо ти їдеш туди вимушено, коли ти їдеш туди, тому що в тебе немає вибору, то, мабуть, буде не зовсім правильно викладати сторіс про те, як ти туди поїхав, і ділитись враженнями, як чудово зараз в окупованому Криму. Ще некий дворець. Тому що це свого роду пропаганда подорожей на окупований півострів для відпочинку, що є дуже небезпечно для громадян України. В общем, я тут був в дитинстві когда-то і боявся обійти вокруг, тому що там, коли підпливаєш на теплоході, видно, що обвісна скала. При цьому Олександр, як справжній патріот, на свої сторіз із Криму почав додавати українську символіку. Тому, скоріш за все, Олександр не є проросійським колаборантом. Він, мабуть, просто дурний і не розуміє, що він робить. Не розуміє, на яку небезпеку він себе наражає і не розуміє, які це може мати наслідки, що його окупанти могли просто заарештувати та кинути до тюрми, як це вже бувало багато разів. І коли його стали критикувати в інстаграмі за цю поїздку, то він сказав, що не можна цього робити, а Крим наш. Так, всім здорово. Я понимаю, у некоторых ярость и негодование, но под моими постами мы никого не оскорбляем. Никого. Спасибо вам за понимание. У меня впереди 900 километров потрясающего путешествия, поэтому всем хорошего дня. Крим наш. Поїхали. Підписуйтесь на мій канал, обов'язково натисніть лайк до цього відео та поширте його в соцмережах, щоб якомога більше українців побачили та зрозуміли, чому в окупований Крим їздити не можна, навіть коли дуже сильно хочеться. Я нагадаю, що Крим сьогодні окуповано і там знаходяться російські окупанти, які ведуть проти України війну і сьогодні. І там перебувати українцю просто небезпечно, тому що він є українцем.
Нагадаю, що Олега Сінцова у 2014 році затримали, заарештували, а точніше викрали саме там. Факту затримання федерали не підтверджують і не спростовують. Журналістам у коментарях там також відмовили. Окупанти там постійно займаються репресіями проти кримських татар. Викрадають, вбивають їх та заарештовують. Нові затримання серед кримських татар після обшуків, які поновили представники ФСБ в Криму, на сторінці громадської організації «Кримська солідарність» з'явилася інформація про 4 затриманих. У в'язниці тримають і мешканця Криму Олега Приходька. Просто за те, що він українець. Я живу на своїй українській землі, я так вважаю. Олег Приходько вже 6-й рік має прізвисько «Кримський бандерівець». Українців постійно затримують навіть на адміністративному кордоні із окупованим Кримом. 2 українців затримали російські силовики на адмінкордоні з окупованим Кримом. Про це повідомили у прикордонному управлінні російської ФСБ в анексованому Криму. І якщо окупанти захочуть тебе заарештувати, то тебе не врятує навіть статус журналіста. Розвідка переконана, цим арештом окупаційна влада намагається створити відповідний фон до роковин анексії півострова. І я розповім іще одну дуже показову та повчальну історію. Ось оцей хлопець – це Олександр Долженков. Він з Одеси та студент. Він знімав відео, на яких казав, що Крим – це Україна. Ти радієш кожній хвилині, що ти пробув у Криму, і сподіваєшся наступного року знову приїхати у цей тропічний рай України. А потім, здається, минулого року він вирішив поїхати у Крим на відпочинок. І коли він туди приїхав, його заарештувала ФСБ, звинуватила у екстремізмі і засудили його там окупанти до 1 року позбавлення волі. Він зараз перебуває у тюрмі, тому що він вважає, що Крим – це Україна. Тому що він має український паспорт. І він теж поїхав туди і не чекав, що хтось його буде чіпати. Крим наш! Поїхали. Не вистачає іноді розуму не їздити на окуповані території навіть нашим військовослужбовцям, які можуть просто стати там військовополоненими. Наприклад, Антон Литвиненко після того, як відсвяткував випуск із академії, коли він став вже офіцером Збройних сил України, то він поїхав святкувати це саме в окупований Крим. Або ось інша жінка-військовослужбовець України, вона їздила теж відпочивати в окупований Крим, а потім отримала у нас службову квартиру. Ось отак от просто через дурість російські окупанти можуть набирати собі нових полонених серед українців. Тому в Крим не можна їздити, хіба що якщо ти не Філіп Кіркоров, тоді тобі там нічого не загрожуватиме. Вспоминаю 2-літній розговор наш з вами в Криму, в нашому Криму. Ну або ви можете безпечно поїхати в окупований Крим, якщо ви Віктор Медведчук. Отдихаю в Криму в августі місяці. Вакцинувався я, жена Оксана. У всіх інших випадках не варто їздити відпочивати до окупованого Криму, тому що це просто небезпечно для вас. І добре, що Олександр повернувся без будь-яких проблем. А могло статись так, що ми би отримали на одного політв'язня більше. Yeah.